партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Добрі книги для добрих людей». Вітаю! Як завжди, в цій порі програма «Погляд зблизька». Генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Добрі книги для добрих людей». Одне з найбільших сіл області Біла, що на Чортківщині, відзначила 1025-ліття хрещення Київської Русі, День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира та День села. Подивитися, як забавляються білівчани, і самим взяти участь в урочистостях змогли люди з усієї округи, з інших районів області. Прийшли на свято з сім'ями, з маленькими дітьми. Добре відпочивається разом. Ми з сусіднього села приїхали трошки в гості на День села. Цікаво? Так, цікаво. А в вашому селі такі свята бувають? Теж бувають, але на День села. Але тут, напевно, цікавіше. Ну, то так, більше народу, більше село. У нас менше трошки село. А приїхали, бачу, не самі, познайомте мене. Да, приїхали з дружиною, Олею і дітками. Ми все проїжджаємо, тут їздимо в Чортківі, все плакати висить, прочитали, та й так заїхали. Ми приїхали в гості, дуже тут гарно, проводимо вільний час, віддихаємо з дітьми. Я сам з Білого, це моя сестра, а це моя, ну як сказати, племінниця. Ми дуже раді, що сьогодні в нас таке велике свято. У нас кожного року проходить таке гарне дійство. Щороку краще. І дякуємо ми за все своєму сільському голові, ну і всім прекрасним людям, що от зібралися, бо це ще не все дійство. Ви мусите почекати до вечора. Я Бабій Степан Миколаєвич, депутат Кута, вулиці Кут. Депутат сільської ради. Так, а це так. Дружина ваша? Це дружина. Бабій Марія Іванівна. Ну і що можете сказати? От бачу, ви так, це одяг ваш? То вона мій сама. Особистий, це його вишиття особисте. У мене 22 образи вишитих, починаючи від Тайної вечері, де Ісус Христос мив апостолам ноги на Тайній вечері. І у мене їх є 22 образи. Роджений в селі Білому. Я пішов в 83-й рік, 30-го року. Ну та й поки здоров'я маю нормальне, так от все та. Прийшли на свято? Ну та й прийшов подивитися, яке свято села буде. Коли цього не було, це не справляли взагалі, а зараз нас то. Голова сільської ради, як він, ой, молодий хлопак, Кошманько фамілія, старається, аби люди виділи, файно жили, файно, то все. Совєтський Степан Іванович, 32-го року народження, пенсіонер, 81 рік маю. Був того, на ремзаводі провів 40 років, тепер я знаходжуся в селі Білому. Ну ви самі з села Біла, так? Так, села, я з села Білого. Вважаю свого голову сільської ради, бо він господар, робить дороги, робить все, що треба. Людей вважає він голова. А пенсіонерів? І пенсіонерів вважає, пенсіонерам допомагає він, дає пенсіонерам добавку і зерна дає. Урочистості розпочалися святкової молитви і молебню, які відправили священики двох релігійних громад села біля будинку культури. Тут було посвячено камінь, на місці якому буде встановлено пам'ятник творцям історії села Біла. Це буде прекрасна пам'ятка тим людям, котрі залишили вагомий добрий світ в своєму житті, в житті нашого села, а через це, через нашу шану і любов до них, входять у історію нашого села. Ми сьогодні раді, що в такий чудовий день, сонячний день, саме в нашому селі ми відзначаємо на належному українському християнському рівні свято хрещення Київської Русі.
І цю круглу дату, 1025-ту річницю, ми всією громадою достойно, щиро зустріли в нашому селі. І дуже приємно, що так багато людей, так багато гостей у вишиваній сорочці, своїми дарунками, з хорошою усмішкою, щирим серцем прийшли сюди. І ми таким способом, методом продемонстрували, що ми велика українська християнська родина. В цьому місці також було посвячений камінь, на яке місце буде встановлено пам'ятник. Така воля нашої громади, така воля ради села, пам'ятник творцям історії села. Петро Федоришин, почесний житель нашого села, видав книгу у водовертях Серету. Це книга про 570 років існування села. І туди ввійшло багато прізвищ, багато особистостей. Це книга, яка дає нам майбутнє, частинку історії, щоб ми не забули. І таким чином ми хочемо доповнити цю працю Петра Степановича Федоришина, встановити тут пам'ятник всім тим людям, які руками, які розумом, які діями, вчинками протягом 570 років існування нашої громади творили цю історію. І дуже віримо, що цей список він буде завжди розширюватися, оскільки всі ми повинні достойно прожити життя і залишити хороший слід для наших нащадків. Ви теж щаслива досить людина, народився в цьому селі, ріс в цьому селі, виростав і доріс до сільського голови. Так, ну я дуже вдячний громаді села, попри мій молодий вік, мені приємно, що це велике село, це велика громада. Наймолодший сільський голова. Так, ну про вік зараз говорити вже кажуть, не, але я дякую. Дякую людям за те, що довірили мені. Я спробував свої сили, Господь Бог дає здоров'я. І всі ми разом з маленьких речей змінюємо село і змінюємо країну. Тільки такі прості, але щирі справи приведуть Україну до майбутнього. Не слова, не гасла, не якісь там незрозумілі документи, а просто вчинки, маленькі вчинки. Усмішка, вітання на вулиці, просто хороший настрій. Але він цей позитив отоді дасть створити справжню країну. І ми віримо, що це почнеться з нашого села. Слава Ісусу Христу! Маємо приємність святкувати таку велику дату, 1025 років хрещення Росії України і День села Біла. Ми його почали тиждень тому у місті Умань, де хор нашого села і рідні, і близьких померлих в 41-му році, які етапом йшли з Чортківської тюрми з 2 липня по 20-те. І там 767 чоловік були розстріляні і 183 по дорозі. З них 13 білівчан. Ми почали День села молитвою в Умані за наших предків, за наших героїв. Сьогодні, з ласки Божої, молебним і службами Божими в церквах подякували Господу Богу за те, що маємо, те, що ви бачите навколо нас. А тепер подивимося, які в нас є таланти на цій білецькій землі. Щороку є про що прозвітувати сільській раді. Відремонтовані дороги і тротуари, проведено освітлення, вулиці отримали нове дихання. Молодим матерям є куди завести дітей, допоки їх чекає робота чи господарські клопоти. В селі функціонує сучасний дитячий садочок. Молодий та енергійний голова села Володимир Шматько робить усе, щоб в селі затримувалася молодь. Відновлені стадіон, тенісний корт і будинок культури свідчать про це. Тож його і отця села вітала вся громада на святі з іменинами. Патріот духу, сільський голова Володимир Петрович Шматько і духовний наставник отець Володимир Заболотний. Тож, шановні, Володимиру Петровичу та отець Володимир, щиросердечно вітаємо вас від усієї громади з святом і прийміть найщиріші вітання та побажання. Хай доля щедрою для вас буде, вінок тільки з добра сплітає, хай щастя і радість у ваші домівки принесе, а горе обминає. Щастя!
Хай пливе рікою, а щирість через край, хай життя для вас квітує, наче сад розмай, нехай для вас квітує білий світ, життям стають найкращі ваші мрії, і Бог хай посилає много літ здоров'я, щастя, радості, надії і якнайсвітлішого благополуччя вам на щодень, на многії і на благії літа. Майже 6 віків тут господарюють щирі, добродушні і працьовиті люди. Сьогодні вони вже мають свій білівський часопис, а писати є про що. Перше, можна сказати, таке видання в Україні, тому що я радий те, що білівський голова Володимир Шматько пішов нам на зустріч. І ми створили от таку газету. Ну, поки що ця газета, так як ви маєте газету, це випускається на 4 полосах, але в перспективі ми плануємо зробити газету вже більш об'ємнішою. Буде присвоєний цій газеті передплатний індекс, і вона буде мати 8 сторінок, можливо, що й більше. Я приємно вражений, що жителі села Біла дуже позитивно сприйняли оцей момент і сприйняли нашу газету. І коли, наприклад, коли вийшло перше число газети, практично весь тираж люди села Біла його розбирають. Поки що немає передплатного індексу. Так що але є що писати про жителів, про село? Безумовно, тому що село Біле має дуже багатющу історію. Це, по-перше, ще історичний Моклеків і так далі. В нас багато з Білого є вихідців, журналістів, зокрема Петро Степанович Федоришин, редактор. Він також шанує село. Редактор, головний редактор «Вільного життя» є Надія Моховик, яка працювала ще в «Ровеснику», а вже потім перейшла в «Проспілковий вісник». Є Ольга Смик, є Надя Лісова і багато хто інших. І зараз є молоде покоління журналістів, які ще тільки закінчили, зокрема Оксана Савіцька, і ще є, тобто село Біле розвивається, приємно, що тут багато є творчих особистостей, це однозначно. Співай, козаки, про Україну нашу славну, про волю козацьку співай, бо козацькому роду нема перегону. Вас вітаю з святом хрещення Русі України. Я вас вітаю з святом села Біла. Я вам бажаю щастя, здоров'я. В першу чергу від всіх сеєвиробників, які працюють в нашому Чортківському районі, від тих, хто сіє і горе, які вирощують хліб, які теж є патріотами свого села, які працюють в своїх селах, разом з сільськими громадами відроджують соціально-культурні успіхи кожного села. Дякуючи долі, що так вийшло, що я працюю у вашому теж селі, частина людей довірила мені свої паї. Я стараюся гідно і достойно себе поводити, платити їм за орендну плату, приймати участь в
всіх заходах, які проходять в селі. І дуже приємно, що з кожним роком село Біле стає все краще, краще і краще. Я вам бажаю, щоб ви не надіялись на кого, що хтось прийде і в Білім щось вам зробить. Старайтеся робити вдома. Старайтеся, що можете допомагати робити в селі. Старайтеся робити коло церков. І таким чином ваше село буде вашим селом. Сільський голова Білої Володимир Шматько, вітаючи односельчан святом, побажав селу розквіту, міцного здоров'я та добробуту громаді. За сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадянську позицію та 1025-ліття хрещення Київської Русі вручив грамоти найкращим і найдостойнішим білівчанам. Під оплески односельців на сцену один за одним виходили працівники освіти, культури, медицини, торговельного та громадського обслуговування населення, підприємці, депутати, активні жителі села. І для кожного з них сільський голова знаходив теплі слова подяки. Спокій глядачів час від часу порушував гуркіт гармат, які із собою привезли козаки з копичинців. Вони з радістю приїхали на святкування у Білу, аби нагадати, якого ми роду. Копичинські козаки, гармаші. Ми приїхали сюди, ну, щоб розвити, щоб от діти побачили козаків, зброю, пістолі, гармати. О, фехтуванням займаємося, показуємо теж. А колеж, то ми показуємо, як варити, бо ми той раз були на День міста, сподобалося. Тепер привезли, щоб знову знайомилися з їдою козацькою. Куліш правильно називається, не колеж. Нас постійно запрошують, ну, щоб свято, ну, було ліпше. Ну, ми ще маємо вино, маємо самогон. Хто до нас приходить, ми... Що, козаки самогон купили колись? А я. А ми з медом маємо. Медовуха. О. Ну і що, що вам сказати? А козачок? Козачок в нас нема. На Січі не було козачок. Ми такі козаки, що не там козаки ті задунайські, чека, ми такі козаки, січові. Правдиві козаки. Так. Мешканці кожної з вулиць пригощали своєю домашньою кухнею. Кулінарні здібності міг оцінити кожен гість цього заходу. Тож усім вистачало забав. А наймолодші білівчани розважалися на атракціонах. Велика сільська команда. Так важко було не спати тих останні ночі, так важко було переконати хлопців, працівників сільської ради, що це треба зробити, це треба встигнути, гості приїдуть. Так щиро і важко, але приємно було радитись. Так, ми довго йшли, як це має відбутися, в якому форматі, поєднано з святом хрещення Київської Русі і свято села. Я дуже щасливий, що є ті люди, з ким можна працювати. Сільський голова сам – це просто людина. Коли є командна гра, коли є якийсь такий привід, як то кажуть, моторчик, так, тоді запускається механізм. Механізм запущений, механізм – це оці всі люди. Вони сьогодні прийшли, побачили, відпочили, подарували квіткові композиції, наварили борщу, пригостять нас всіх своєю гостинністю. Це говорить про те, що є в країні майбутнє. Попри всі економічні негаразди, попри всі якісь там розмови, ми живемо. Ми молоді, ми активні, ми повинні своєю працею вкотре говорити про те, що Господь Бог дав нам талант його розвивати. І ми його розвиваємо. Але я ще скажу, що я бачу іскорки в очах сільського голови. Є в мене мрія бути президентом України. Від цієї мрії я не відмовляюся. Я вірю про те, що цього не може не статися. І це не головне в житті. Головне, щоб люди зрозуміли і хтось їх підтримав і повів. І кожен своїм талантом це робить. Сьогодні та дівчинка красиво співає і вона це робить. Вона веде людей. Люди хочуть єдності, люди моляться, щоб чим більше нас, тим нам легше побороти. І сільська рада і село – це найменший елемент того великого українського механізму, без якого Україна не піде. І якби чиновники не говорили про реформи, територіальні реформи, адмінреформи, допоки не запитати селянина, як йому краще жити, доти не буде ніякого рецепту заради розвитку країни. Рецепт успіху простий. Маленькими речами змінюємо країну. І тільки тоді кожен зрозуміє,
чи варто нам жити в Європейському Союзі, чи варто нам бути десь там, чи ми можемо бути самі. От тільки тоді людина зрозуміє, коли вона активна. І ми віримо, що отакі свята, отакі гостинність нашої громади вкотре підтвердить, що це село, маючи величну історію, має величне майбутнє. Дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що програма виходить за сприяння видавництва «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей. Генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей.